Андрій Медвідь працює в пожежно-рятувальній частині Кременця уже 2 роки. Одночасно чоловік професійно займається спортом. Без фізичної підготовки рятувальником бути важко. Я особисто розраховую, звичайно, на перемогу. Змагання проводяться для покращення майстерності серед пожежних. Тобто під час пожежів ми використовуємо ручні драбини і для того, щоб краще ними управляти, проводять саме такі змагання. Подолання 100-метрової смуги перешкод, підйом штурмової та висувної драбинами у вікно 3-го та 4-го поверхів учбової башти, пожежна естафета та бойове розгортання. Такі нелегкі завдання доводилось виконувати учасникам обласного чемпіонату з пожежно-прикладного спорту. Всього є декілька етапів, і кожен з етапів включає в себе ті елементи повсякденної роботи, які ми виконуємо при виїзді на будь-які надзвичайні події. Такі змагання вкрай необхідні, адже вони показують вишкіл наших працівників, і в процесі щоденної підготовки вони удосконалюють свою майстерність, удосконалюють свої вміння для того, щоб рятувати людей і надавати їм допомогу. За учасниками змагань кожним їх рухом пильно спостерігали судді. Найбільше до уваги брали швидкість, спритність і точність. Спорт, безумовно, впливає на підготовку самих пожежних. Це підготовка йде до роботи на висотах, в задимлених приміщеннях. Все, що стосується роботи пожежного рятувальника. За підсумками обласного чемпіонату сформують збірну області, яка представлятиме Тернопільщину на всеукраїнських змаганнях з пожежно-прикладного спорту.